Вже за мить ці шматочки паперу перетворяться на чарівні сніжинки та інші новорічні атрибути. Все, що потрібно для творчості – трішки фантазії та яскравих фарб. Малечі, що зібралися на свята, показують, як можна власноруч прикрасити ялинку. Давай дорисуємо Деда Мороза, зробимо його красивим і сказочним. У тебе вийде Новий рік, ти зробила своїми руками. Хорошо? Да. Давай. Тепер у тебе є новогодні руки, да? Активно долучається до творчого завдання і наймолодші. Зробити свято кольоровим у них виходить. Щоправда, не без допомоги батьків. Давай, макай. Така красива йолочка, да? Дід Мороз подарок даст Вовочке, да? Давай в эту. Вот так, зелененькая елочка. Очень довольны, конечно, что создают такое для деток, такую радость. Мы еще в садик не ходим, и это для нас, это, можно сказать, первый утренник, на котором мы побывали. Большое спасибо создателям. Яскраві гірлянди, Дід Мороз та ялинки. Свої перші новорічні прикраси дітлахи вимальовують ретельно. Я нарисувала сніжинку різноцвітну, вона у мене вийшла синя, жовта і красна. Я її подарю родителям. Я зробила ёлочку, сніговика і Дід Мороза. Весело, дітки відпочивають добре, родителі теж відпочивають разом з дітьми. Как бы хороший праздник. Как раз и творчество детское может проявиться здесь. Ну и мамы поучаствуют, как бы тоже вспомнят детство. С красками познакомилась, правда, руки все в краске. Заново, вернее, познакомилась. Вот, раскрашивали. Ну, клеить помогала тоже. Те, що діти зробили власними руками, тепер має оцінити найголовніший зимовий чарівник. На його появу малеча чекає із нетерпінням. Аби справити враження на Діда Мороза, варто докласти зусиль. В першу чергу подарунку отримують ті, хто не боїться вголос заявити про свої таланти. Пишу ладіся, долочка. Пишу аналася. Летом зимой. Дрон. Молодець. Два спустя до нової. Святого достигла сына. Молодец. Дедушка Мороз, тебе понравилось? Конечно, понравилось. Держи. Не обійшлося і без справжніх зимових розваг. Очень приятно, что для деток делают такие праздники. Ну, я думаю, деткам очень понравилось. Аби влаштувати свято, говорять комунальники, насправді багато й не потрібно. Головне – мати бажання подарувати радість, аби кожна дитина відчула любов і турботу дорослих. Силами працівників нашого підприємства ми вирішили устроити праздники для дітей на кожному сервісному центрі, тобто охватити всі райони. Для цього, прежде всього, ми зібрали дітей. И с помощью подручного материала своей какой-то смекалки устроили детям праздник. Я думаю, что они нам будут благодарны. Наступного разу працівники КП «Суможитло» порадують малечу вже під час новорічних канікул. Тоді, якщо дозволить погода, влаштують масштабне свято просто неба. Анна Світлична, Валерій Коваленко, АТВ.